Вітаю! Час новин на відкритому. У студії для вас працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події середи – далі у випуску. У військовій частині Нацгвардії у Дніпрі спеціальна слідча комісія МВС підтвердила факти дідівщини. Про це заявив заступник міністра внутрішніх справ Євгеній Єнін на своїй сторінці у Фейсбук. Комісія провела анкетування особового складу частини номер 3021 та виявила факти позастатутних відносин. Проте це не свідчить про мотиви розстрілу, уточнили в міністерстві. Окрім цього, слідча комісія зафіксувала і порушення умов зберігання зброї у військовій частині Нацгвардії України. Нагадаємо, 27 січня на дніпровському підприємстві «Південмаш» солдат-строковик Артемій Рябчук вбив 5 людей та ще стільки ж поранив. Слідча комісія ще встановлює обставини стрілянини. Нові деталі трагедії обіцяю оприлюднити наприкінці тижня, додав Євгеній Єнін. Вже до початку ґрунтовного аналізу анкет, яке от-от розпочнеться, можу сказати, що комісією виявлено факти позастатутних відносин. Отримані матеріали будуть скеровані ближчими днями до ДБР. Друге. Комісією виявлено порушення порядку та організації несення служби, що і призвело до трагедії. Порушено порядок доступу до кімнати зберігання зброї. Зафіксовано відсутність контролю за замиканням ставниці для зброї, яка б мала бути належно замкнута. Мільйон гривень щомісяця – такий прибуток мали власники підпільної нарколабораторії мешканці Дніпра. Незаконний бізнес організували на території Нікопольського району. В одному із сіл налагодили виготовлення метамфетаміну, метадону і солі. Збували товар через інтернет. Під час обшуків лабораторії правоохоронці вилучили більш ніж 400 каністр з речовиною для вироблення психотропів. Вдома в наркодільців знайшли понад 20 тисяч доларів та 18 кілограмів готового товару. За цінами чорного ринку вартість вилучених речовин – майже 5 мільйонів гривень. Досудовим розслідуванням встановлено, що вказані особи 98-го року народження, проживають вони наразі в місті Дніпро, обидва, один із них має власну квартиру, інший знімає помешкання. Займаються вони цим напротязі вже не одного року, приблизний їх заробіток щомісяць складає понад 1 мільйон гривень. А контрафакт на майже 700 тисяч гривень знайшли поліціянти Кривого Рогу. У власному гаражі 41-річний чоловік ховав і 19 тисяч безакцизних цигарок, і майже 400 електронних сигарет. Наразі правоохоронці з'ясовують, де збував свій товар горе-бізнесмен, а вилучену партію направили на експертизу. Наразі чоловікові світить стаття за незаконне виготовлення, зберігання та збут підакцизних товарів. На 4 тисячі більше, ніж учора. Минулої доби в Україні лабораторно підтвердили понад 38 тисяч нових інфікованих коронавірусом. Водночас одужали 17 тисяч українців, 240 померли від ускладнень. Натомість на Дніпропетровщині минулої доби плюс 2111 нових ковід-хворих. 414 недугу здолали, 19 випадків – летальні. Такі цифри наводять в обласному департаменті охорони здоров'я. Відсьогодні у Швеції скасовуються всі ковідні обмеження. Бари та ресторани починають працювати в нормальному режимі без обмежень за кількістю відвідувачів. У громадському транспорті більше не вимагатимуть маску і ковідні паспорти. Все завдяки високому рівню вакцинації. Зараз в Україні щеплено 83% населення. Водночас при перших симптомах хвороби влада рекомендує громадянам залишатися вдома і уникати багатолюдних місць. Нагадаємо, у Швеції до останнього обмежувальні заходи були м'якшими, ніж у сусідніх країнах, і носили переважно рекомендаційний характер. Наприклад, навесні 2020-го, коли більшість європейців не могла виходити з дому без поважної причини, у Швеції можна було збиратися групами до 50 людей. А ходити в масках шведам офіційно порадили лише у січні 2021-го. Проте країні не вдалося обійтися без жорстких обмежень. Зараз люди радіють, що їх нарешті скасували. Тільки оплески – це велика радість. Ви розумієте, це як прокинутися від поганого сну. Це трохи страшно. Вже звикли до обмежень та заборони спілкування з тими, ким хочете. Але я думаю, що це необхідно, і я насправді щасливий. Це дуже приємно – вийти на вулицю, зустрітися з усіма друзями, родиною та просто повеселитися.
Замість занедбаного гуртожитку – сучасний медзаклад. У центрі села Червоне Криворізького району осучаснюють двоповерхівку. Роботи на фініші. Вже за кілька місяців до оновленого приміщення переїде місцева амбулаторія. А ще там оселяться родини молодих фахівців, які приїдуть працювати у Глеювацьку громаду. Для них облаштовують 2- і 3-кімнатні квартири. Подробиці у наступному сюжеті. Їхати нікуди не потрібно. Все буде поруч. Червонинська амбулаторія у Глеювацькій громаді раніше ніколи не мала власного приміщення. Вже не один рік медики туляться в непристосованому приміщенні сільради. Незадоволені їхні пацієнти. Кажуть, прийом і всі процедури в одному кабінеті. Умови, звісно, не дуже, тому що дуже тісно. Ну, приймати людей не дуже удобно. Ну, хочеться так, щоб і капельницю поставили, щоб чоловік полежав. Немножечко. Ми дуже чекаємо багато від цієї амбулаторії, щоб нас тут більше услуги будуть нам оказувати, і взяти аналізи, і дневний стаціонар, щоб був, і може навіть і зубний кабінет. Ми так хочемо, по крайній мірі. Більшість населення – це ветерани, люди похилого віку. І тому питання, пов'язане із медичним обслуговуванням, із профілактикою, особливо і в умовах ковіду, і в умовах віддаленості нашої від центральних лікарень. Велика нагальна необхідність, щоб був цей чудовий заклад. Мріють про сучасне та зручне приміщення для роботи й медики, тому з нетерпінням чекають на відкриття нової амбулаторії. Щоб створити гідні умови для лікарів та їхніх пацієнтів, у центрі села зараз реконструюють двоповерхівку. Підрядники вже утеплили будівлю, всередині замінили всі комунікації та зробили сучасний ремонт. Зараз завершують заварювальні роботи на сходах. Незручно приймати в одному кабінеті кардіограми, перев'язки, процедури і все так, як у нас на сьогоднішній день це є. Ми возлагаємо надіжди на цю амбулаторію. Хочеться працювати, коли в тебе все є під рукою. В амбулаторії працюватимуть сімейний лікар та дві медсестри. У будівлі будуть великі світлі кабінети, денний стаціонар, фізіотерапевтичне відділення, хірургія одного дня. Облаштують також процедурну, перев'язувальну й лабораторію. А опалюватиме медзаклад нова твердопаливна котельня на пілетах. Із відкриттям нової амбулаторії люди Червоненського старостинського округу будуть отримувати якісні медичні послуги. І це буде запорукою здоров'я нашої громади. На Дніпропетровщині медичні послуги стають доступними не лише жителям великих міст, але й найвіддаленіших територій. Торік в області звели 16 сільських амбулаторій. Незабаром до них додасться й медзаклад в Червоному. Планується відкрити і аптечний пункт, і нині за ліками місцевим доводиться їздити аж до Кривого Рогу, це не дуже зручно. Тепер все буде поряд із домом. Також, що приємно, що в будівлі буде облаштовано 4 квартири для молодих фахівців, кожна на 2 або 3 кімнати. Там оселяться вчителі та медики, які приїдуть працювати у село. Червоненська амбулаторія обслуговуватиме мешканців 6 сіл Глеювацької громади. Це приблизно 1500 людей. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий». Енергоощадний, інклюзивний, оригінальної форми. У Кривому Розі триває будівництво двоповерхового басейну. Новий спортивний об'єкт росте на місці пустиря центрального міського району. Всередині будівлі буде великий 25-метровий басейн глибиною від 1 до майже 2 метрів. Його оснастять сучасною 3-ступеневою системою очищення води, облаштують роздягальні, душові та тренерські, а ще тренажерну залу. Нині підрядники заливають залізобетонний каркас споруди, на черзі цегляна кладка, упоряджувальні роботи та благоустрій території. Після завершення будівництва в басейні зможуть одночасно плавати понад 100 відвідувачів. Він має, по-перше, незвичайну архітектурну форму. Ми вже його в себе, як будівельники, називаємо форма у вигляді кришки рояля. В цілому це такий яскравий архітектурний об'єкт. Ну і саме призначення. Басейнів багато не буває. Тому для міста Кривого Рогу буде ще одна родзинка, скажімо так, або перлина, яка буде, я запевнений, користуватись великим попитом. І це була остання інформація на цю годину. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим. Бажаю вам вдалого дня та піднесеного настрою.